Слава Ісусу! Сьогодні я розповім вам про дарбуки від бренду Watan. Дарбука – це ударний музичний інструмент, що поширений у східних країнах – Єгипті, Туреччині, на Південному Кавказі та Балканах. Під час гри на дарбуці задіють лише пальці. Дарбуки Watan зроблені в турецькому стилі, легкі та мають повний звук з теплим басом і чистим звучанням. Вони доступні у різних розмірах із діаметром від 17 до 23 см. Чим більший діаметр, тим глибше бас, тим більше обсяг та сустейн. Перевагою металевих дарбук із пластиковою мембраною є те, що за допомогою гвинтів, на яких кріпиться мембрана, можна регулювати її натяг, тим самим змінюючи звучання дарбуки. Також металеві дарбуки порівняно з керамічними є набагато витривалішими. Виготовлений в Туреччині барабан здатний передати всю культурну повноту Сходу. Притаманний тембр та незвичність конструкції будуть доцільні на фестивалях та тематичних вечорах. Придбати дарбуки Watan ви можете за адресою місто Київ, вулиця Солом'янська, 5, а також у нашому інтернет-магазині. До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка!